кінця березня розпочала серія турнірів «No Limits Football Cup». На змагання, що проходили у Львові, були запрошені юні футболісти футбольного клубу «Діамант» з Мілом 2015 року народження. Їх тренери зазначили, що мають амбітні плани на цей чемпіонат. На захід України наш 2015 рік ще не їздив змагатись. Тому ми в очікуванні нового досвіду, незабутніх вражень та емоцій з абсолютно новими для нас командами. До того ж, матчі будуть проходити в новому для футболістів форматі 5+1. Іюні смілянські діаманти дійсно не підвели. Судячи із турнірної таблиці, в 4 зіграних матчах футболісти скрізь здобули перемогу. Грали діамантівці з топовими командами Західної України, з гордістю зазначили тренери. Кращим гравцем команди став Захар Пономаренко. Кращим гравцем турніру став Іван Борозненко. А загалом команда «Діамант Сміла-2015» здобула перше місце змагань і отримала Кубок чемпіонів. Тож пишаємось юними футболістами і бажаємо їм подальших успіхів.